Вітаю вас! В ефірі програма «Від класики до джазу». Людвіг ван Бетховен. Його творчість тісно пов'язана з мистецтвом Німеччини та Австрії. Найбільше він проявив себе у сонатно-симфонічних жанрах. Його музика пройнята тією силою, вірою, радістю життя, які згодом отримали свій розвиток у творах композиторів романтичної епохи. Пропоную вам послухати першу частину фортепіанної сонати Людвіга ван Бетховена у виконанні юного вінницького піаніста. Босанова – стильовий напрямок у джазі, що виник на початку 60-х років минулого століття під впливом кул-джазу на бразильську народну музику, зокрема самбу.
Піонерами цього стилю вважаються бразильські музиканти Антоніо Карлос Жобім та Жуан Жільберто. Музика босанови походить від самби, але складніша в гармонічному відношенні. Вплив на босанову північноамериканських джазових стилів, таких як кул джаз, є предметом дискусії серед істориків та прихильників, але певна присутність кул джазу очевидна. Першою босановою вважають пісню Карлоса Жобіма «Чега де Саудаде», що була презентована 1958 році як окремий сингл, а в 59-му вийшла в альбомі Жуана Жільберто. Далі у програмі вона прозвучить у виконанні Джона Хендрікса. No more blues, I'm going back home. No, no more dues, I promise no more to roam. Home is where the heart is, the funny part is my heart's been right home all along. No more tears and no more sighs and no more fears. I've said my last goodbyes. If travel beckons me, I vow I'm gonna refuse. I'm gonna settle down and there'll be no more blues. Every day while I am far away, my thoughts turn homeward, forever homeward. I've traveled around the world in search of happiness, but all the happiness I've found was in my hometown. No more blues, I'm gone back home. No, no more dues, I'm through with all my wonder. Now I'll settle down and build my life, find a home, get me a wife. When we settle down, there'll be no more blues, nothing but happiness. When we settle down, there'll be no more blues, nothing but happiness. When we settle down, there'll be no more blues, nothing but happiness. When we settle down, there'll be no more blues, nothing but happiness. When we settle down, there'll be no more blues, nothing but happiness. The people did it. Я переконаний, що практично немає людини, яка би хоч раз у житті не відвідала театр. Цей загадковий, фантастичний світ куліс, костюмів, звуків, світла і акторського таланту.
Але театр не завжди був таким, яким ми його сьогодні бачимо. Про виникнення, розвиток, занепад і розквіт вам розповість Інна Яцюк. А перша її розповідь присвячена давньогрецькому театру. Історія давньоримського театру розпочалася з обрядів, так як це було у Греції. Після збору врожаю селяни приносили свої жертви богам. Такі звичаї супроводжувалися піснями та іграми. Але цей період важко назвати початком розвитку драми. Розвиток драматургії у Римі відбувся під великим впливом Греції та Етрусії. За допомогою сценічних ігор римляни зверталися до богів. Для цього дійства запрошували етруських акторів, які під звуки флейти виконували танцювальні рухи. Згодом римська молодь перейняла у них досвід, додавши до танців співу, жестикуляцію та діалог. Цих акторів тоді називали гістріонами, а виконання віршів експромтів мало назву сатури. Наступним етапом у розвитку драми були короткі сценки, які називали ателанами. Актори обов'язково носили маски, які мали комедійний характер, наприклад, довгий ніс або роздуті щоки. Написаного тексту не було, актори на сцені імпровізували та розігрували зазвичай просту дію, яка іноді мала грубий та вульгарний характер. У 3 столітті до нашої ери почали ставити трагедії. Постановки були довгими та виснажливими, тому їх завершували ателани та сатури, які мали розважальний характер. Чільне місце у житті римлян займала комедія, а згодом поширення набула і пантоміма. Сюжети стосувалися міфологічних тем, зокрема, любовних походеньок Зевса та Юпітера. У виставах число акторів не обмежувалось. Виходили на сцену і жінки-танцівниці. В основному вони з'являлись оголеними, що надавало дійству еротичного характеру. В загальному організація римського театру мала свою специфіку. Драматичні сцени були приурочені до різноманітних святкувань з цирковими виставами та гладіаторськими боями. Вистави давалися також у зв'язку з певними тріумфами, похованням громадських діячів, освяченням храмів. Організацію брали на себе римські магістрати. Гроші виділялися з місцевих бюджетів. Для людей театральні дійства були безкоштовними. Будівля театру також відрізнялася від грецького. Актори виступали на сцені, яка нагадувала сучасну. Вона була подіумного типу. Біля оркестри знаходились місця для шанованих, як ми тепер їх називаємо, VIP-персон. А ось постійних театральних будівель у Римі довгий час не існувало. До середини 1 століття до нашої ери сценічні дії відбувалися перед будівлями храмів або в цирку. Нагадаю, що спочатку театри були без місць для сидіння, зате для вистав виготовляли масивні декорації – вікна, двері, дахи, сходи, які по завершенню дії одразу ж ламалися. Найстарішим римським театром є Малий театр в Помпеях, побудований в 75-му році до нашої ери. Призначався він для музичних вистав. Місця для глядачів та оркестра, тобто сцена, були розташовані півколом. Даху не було. Його будували тільки над невеликими спорудами до 1000 чоловік. Арена була нижче рівня землі і складалася з декількох ярусів. Перші кам'яні театри з'явилися не в Римі, а на Сицилії. Вони були двоярусними. В Римі перший постійно діючий кам'яний театр було зведено Помпеєм в 55-му році до нашої ери. Артистичні трупи, або як їх ще називали стада, організовували антрепренери, які нерідко грали головні ролі. У разі успіху акторів щедро винагороджували, а в разі провалу вистави їх можна було публічно побити на сцені. До нас дійшли відомості і про деяких знаменитих римських акторів 1 століття до нашої ери. Це трагік Клодій Езоп та комік Квінт Ростій, якому приписують введення масок у римських постановках. За 2500 років багато чого змінилось у суспільстві, а ось античну культуру не забули і не забудуть. Багато античних творів є популярними і сьогодні. Багато моральних та філософських проблем не втратили своєї актуальності. Про це в наших наступних передачах. Продовжуємо нашу музичну програму. Історія наступної пісні також пов'язана з кінематографом.
У 1956 році бразильський композитор, піаніст і гітарист Антоніо Карлуш Жобім написав музику до п'єси «Орфей із Консесао». Згодом, коли за її мотивами режисер Марсель Кам'ю почав знімати картину «Чорний Орфей», він запросив Жобіма написати для фільму кілька нових композицій. Так і виникла знаменита «Фелічідаде». Вона була написана у співавторстві з поетом і дипломатом Вінісіусом Ді Мораесом, який тоді працював у Монтевідео в телефонному режимі. Картина отримала золоту пальмову гілку Каннського кінофестивалю 59-го року і премію «Оскар» як найкраща закордонна картина 60-го року. Tranquila, depois de leve oscila e cai como uma lágrima de amor. A felicidade do pobre parece a grande ilusão do carnaval. A gente trabalha o ano inteiro por um momento de sonho pra fazer a de rei ou de pirata ou jardineira, e tudo se acaba na quarta-feira. Tristeza não tem fim, felicidade sim. Tristeza não tem fim, felicidade. Mas tem a vida breve, precisa que haja vento sem parar. A minha felicidade está sonhando nos olhos da minha namorada. É como esta noite passando, passando em busca da madrugada. Fala embaixo, por favor, pra que ela acorde alegre como o dia, oferecendo beijos de amor. Tristeza não tem fim, felicidade sim. Tristeza não tem fim, felicidade sim. Tristeza não tem fim. Tristeza não tem fim. Tchurru. Антоніо Карлуш Жобім – бразильський композитор, аранжувальник, співак, поет, гітарист і піаніст. Його вважають автором нового музичного стилю – босанови. Деякі з його творів і мелодій визнані стандартами, тобто вони настільки популярні, що стали хрестоматійними. Серед найбільш відомих – пісня «Дівчина з Іпанеми». Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. Ela, menina que vem e que passa, num doce balanço, caminho do mar. Esse corpo dourado do sol de Ipanema, o seu balançado é mais que um poema. É a coisa mais linda que eu já vi passar. Ah,
sozinha. Se ela soubesse quando ela passa, o mundo sorrindo se enche de graça e fica mais lindo por causa do amor. Do de pipi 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 pipi. І на завершення програми пропоную вам композицію у виконанні зірок джазу Джона Льюіса і Біллі Тейлора. Джон Аарон Льюіс почав грати на роялі в 7 років. Пізніше він вивчав антропологію і музику в університеті Нью-Мексико. Брав участь у Другій світовій війні. На фронті він познайомився з Кенні Кларком, видатним боповим барабанщиком. Саме він ввів Льюіса в оркестр Дізі Гілеспі в якості аранжувальника і піаніста. Завдяки Кларку Льюіс приєднався до нонету Майлза Девіса. Ритм-секція цього нонета стала основою, на базі якої в 52-му році був сформований модерн джаз-квартет. Вони грали разом протягом 22 років до 74-го. Цей колектив вважається найбільш успішним ансамблем в історії джазу. Щодо Біллі Тейлора, або доктора Тейлора, так його зазвичай називали в джазовому співтоваристві, він був блискучим піаністом і композитором. Грав з Чарлі Паркером, Дізі Гілеспі і Майлсом Девісом. Довгі роки виступав у квартеті легендарного саксофоніста Бена Вебстера. Ще у 1975 році він, одним з перших серед джазменів, отримав в університеті Масачусетса ступінь доктора в області музичної педагогіки. Він відомий як активний пропагандист і популяризатор джазу, чиї праці в значній мірі сформували нинішню систему американської джазової освіти. Thank you.
Це все, про що я хотів вам сьогодні розповісти. Зустрінемось рівно за тиждень на цьому ж каналі і о цій же порі.